Велорух об'єднує нації. Українські та корейські велосипедисти вирушили у мандрівку шістьма містами України з нагоди 25-ї річниці встановлення дипломатичних відносин між Республікою Корея та Україною. Завітали спортсмени і до Миколаєва. Велорух єднає людей різного віку, статі та національності. Українські та корейські спортсмени об'єдналися з метою пропаганди олімпійського руху та здорового способу життя. Участь у велокаравані «Дружба» взяли 25 спортсменів різної вікової категорії. Володимир Осемидя, 64, чоловік із Білої Церкви. Велорухом захоплюється вже 50 років і не збирається на цьому зупинятись. Спортом я займаюся 14 років, закінчив дитячу спортивну школу і так по життю катаємося. Дуже велике задоволення, люблю кататись на велосипеді, дуже отримую велике задоволення. Велосипед – дуже практичний транспортний засіб. Такої думки корейська спортсменка Сын Інг Сон. Жінці 55 років, проте завдяки велоспорту відчуває себе молодшою. У Миколаєві вона вперше і має про місто лише позитивні враження. Зазоборю таку ода понікаю, дома армдавко. Хебаракі є кагаран, хоняє хебаракі, іди з обсуку гасміда. Миколаїв було дуже красиво, коли во время переїзду на велосипеді я было посмотрено, очень было красиво и очень много посолнечков. Это для меня очень большое впечатление. Зустрічали спортсменів за українськими традиціями, з караваєм та піснями. Миколаївські творчі колективи влаштували для гостей святковий концерт. Учасники велопробігу мають на меті за тиждень подолати 3000 кілометрів за маршрутом Немирів-Кропивницький, Миколаїв-Херсон-Одеса-Київ. Таким чином спортсмени хочуть показати на власному прикладі важливість здорового способу життя та залучити до велоруху якомога більше людей. Світлана Кльосова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.